Полтава втратила ще одного героя. 26 січня під час мінометного вогню загинув Полтавський кіборг Денис Синюк. Йому був лише 21 рік. Панахиду за загиблим відслужили у свято Успенському соборі міста. Із березня Денис перебував у зоні АТО. Влітку, коли приїздив додому, познайомився з дівчиною. А вже у жовтні, під час наступної відпустки, одружився з нею. Тиждень тому, коли вся Україна молилася за наших кіборгів в аеропорту, зв'язок з Денисом був втрачений. Пізніше стало відомо, що під час обстрілу хлопець загинув. Він був єдиним сином у батьків. Дата похорону героя поки що невідома.